Що я можу сказати? Погода на вулиці unbelievable просто, реально. Погода ужасна. Все падає. Погода дуже фігова, але я їду стригтися. Стригтися їду, бо треба постригтися. Ужасний бардак в хаті, да. Зараз вже 9 число, не 2, не 3, сьогодні 9 число. Ужасний дощ. А я не їду на стройку, бо я, курва, звільнив за стройки. Да. Стройка – це зло, не рекомендую. Я попробував, неважно де, вона везде зло. Стройка – це зло. No recommendation. Так, настроєння мене доволі хороше, я гарно виспався. Все, гарно виспався, але проснувся від того, що на вулиці вітер віє і падає дощ. Така погодка. Такий бардак. Ви просто побачите, на цьому просто, це просто what the fuck. Тут, блядь, це просто жесть. О, це мій такий нічний фонарик. Да. Коротше, так. Так, до речі, виглядаю, як там я. Як завжди прекрасний. Да. Знов спішу, проснувся, куча часу. Я то поспішу, якого хріна спішу завжди. Я не знаю, але чи спішу. Коротше, що можу сказати по суті, по факту. Відробив я вже своїх 3 дні на цьому, 3 дні онлайн-курсів. Одробив я вже день практики. Я вже поїздив навіть, не як бокс-тракер, а як хелпер. Завтра виходжу. 3 дні маю вихідних, завтра виходжу на цілий тиждень, точніше 4 дні, але буде робочий день, 4 дні. Виходжу на тиждень, я як хелпер, а потім здаю екзамен і вже буду їздити як бокс-тракер. Да. Погода просто жесть, я вам так скажу. Ну, типу, не аж так просто жесть, не так жесть, як підбите око моєї машинки. О! Да. Опа! Ще ми заведемося. Щось як поїдемо. Ще в загальному по роботі в мене буде робота, в мене буде така, що буду працювати 4 дні на тиждень. Тобто середа, четвер, п'ятниця, субота, я буду працювати. Неділя, понеділок, вівторок, я буду вихідний. Працюю я з 9:45 ранку до 9 години вечора. Робота, як то кажуть, не би лежачого, реально. Що одному, що другому, що хелперу, що бокс-тракеру, просто. 9 годин треба їздити, 10 годин, 11. Як коли зарплата 22,50, доволі таки непогано, 22,50. З вичетом психології буде получатися десь $19. Це при цьому всьому, що це легальна робота. При цьому всьому, що я буду працювати повністю з американцями. Там просто одні американці, там нема жодного українського або російськомовного чоловіка, тому я свій англійський підтягну до левела мадафака Бог. Це прекрасна новина. Я дуже запізнююсь, тому все, я полетів. Ну так деколи напрягаю, я їду, а мені отако десь в очі деколи світить отакий якийсь там дядько, да. Їду, а він мені світить. Так прекрасно мати вихідні, що вам не передати. Так прекрасно мати 3 дня вихідних, що це просто це unbelievable, просто скоро буде частиною мого життя, це такі як окуляри. До речі, окуляри мої поламалися, це був в горах. Да, окуляри мої поламалися, я був в горах, але це мав нові, тому споко. Скоро будуть нові, я буду в нових окулярах, трошки модніших, трохи кращих, але буду в окулярах знову. Ще одна ситуація, в мене в машині тече масло знизу. Тече, бо якась десь прокладка, коротше, потікає. Мені один чел порекомендував, каже, залий одну спеціальну таку шляпу в мотор, і воно ніби з середини тобі його заб'є ту прокладку, ту щельку. Я такий, окей, купив, залив, каже, прийде 2 години і дай деколи, і потім дай трохи жару. Я приїхав, дав їй жару, оце, бляха, в'їхав сніг. І що? Що ви думаєте? І воно далі смердить димом. Може, її треба ще помити, там, може, там масло куски осталися, можливо. Але все одно смердить димом, неприємно. Їду зараз, підсмерджую трошечки так димом. Так. Зацініть, який я є зараз. Яка в мене зачіска, яка буде після перукварення. Коротше, я підстригся. Було таки довго, десь так годину з чимось.
Але я кайфанув, була хороша розмова, було доволі таки класно, просто мене підстригли. Куди їду далі? Не знаю, зараз буду дзвонити питати на рахунок Фудбанк, може піду в Фудбанк, наберу ще їжі, хоча в мене може там ще є їжа, може мені, ще не, може мені і не треба зараз поки що їжа. Я що, їду додому, буду їсти, прибирати, і в зал, і буду йти в зал, да. Так що go shabby. Знаєте, приїхав я вже додому, і деколи добре посидіти вдома. Кажуть про спаковку. Перша коробочка. Нас тут ось такий тримач для телефона. Коротше, зараз я його зроблю. І вже телефон повішу на його. Угу. Роблю, і воно тупо відламалося. Це якийсь треш. Треш. Це у нас ось така палочка. Виручалочка. Палочка. Тут немає шейкера. Шейкер. Глютамін. Глютамін капсула. Ох, фах, він херовий. Їду в магаз по суперклей, бо його краще зараз зробити, заклеїти, і буде окей. Таку собі лампу купила, а тепер дивіться. Оба, ага, ага, як кольори міняються. О, тепер все, тепер буду стрімить, твічить. Ой, да. Я так хочу свою квартиру, свою студію. Типа, знімати не кімнату, а квартиру. Свою квартиру я собі ще не хочу, але от зняти квартиру було б добре. Буду на наступному місці, пробувати шукати собі квартиру. Це так чисто, ну вона. Я, до речі, вже поїв. Починаємо прибирати, потім закидаю стірку, потім, блін, можливо, повчу англійську і буду йти в зал. Да, от така історія. Фу-фу-фу. Коротше, я вам скажу, цю штуку нову, що я купив, щоб це в руці тримати, вона доволі таки класна. Я такий от, здалека, зблизька, і її можна потім поставити, потім буде, якщо що. В загальному, я дуже став лінивим. Лише належав. Потім що поїв, поприбирав, стирав, хотів ще англійську повчити і машині поприбирати, але цього не зробив. Картаю себе за це. Тому зараз їду в зал, покажу трохи моменти життя з зала. La fitness! Да. Треба тільки взяти з цього свого бардака водичку. Зайшов я в залчик, мальчики похожі на качков. Малюху покачався, мало відосів засняв, це ще відос, що не буде, це відос, що я, в принципі, засняв. Я ще тут боюся знімати на людях. Тільки це психологічний страх. Я не знаю, чого так. Я змінюся, з часом я змінюся, я буду знімати нормально. Зараз я їду в Bank of America знімати гроші з карточки перший раз. І платити сьогодні за квартиру, за кімнату, то що я знімаю. Але в загальному я собі буду шукати з наступного місяця квартиру, студію, однокомнатну. Квартиру, студію, отак. Бо жити отако в кімнаті я не хочу. Будинок мені повністю не підходить, сусідство мені повністю не підходить. Тому так я буду шукати нову квартиру з 1-го, що на зараз іде, січня, з 1 лютого. Да. Не так. А зараз їду до Bank of America, до банкомата.